Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 23-й день гідного опору українців проти повномасштабного російського вторгнення. Ситуація залишається непростою, особливо на півдні та сході. Але наші захисники все частіше переходять на контратаку у різних ділянках фронту – від Київщини до Луганщини. Ситуація на Дніпропетровщині непроста, але стабільна та контрольована. Про це та інше далі у нашому випуску. Нас бережуть Збройні сили, тероборона та поліція. За час війни рівень тяжких злочинів на Дніпропетровщині знизився у 8 разів. Про це повідомляють у Нацполіції області. Стало менше повідомлень про мітки, сигнальні маячки та безпілотники. 17 березня правоохоронці отримали 6 таких повідомлень. Всі перевірили, жоден факт не підтвердився. Поліція зараз працює в посиленому режимі і дякує мешканцям регіону за пильність. Дякую всім за розуміння, за сприяння поліції, за уважність, які люди проявляють щодо виявлення і так званих диверсійних груп. Ми кожного дня в середньому перевіряємо 200-600, від 500 до 600 повідомлень. Приблизно 1-1,5% дійсно підтверджується, але такі підтвердження, вони є також дуже важливі для нас. Ті особи, які затримуються, вони передаються в Службу безпеки України. На Дніпропетровщині розслідують порушення звичаїв війни. Після артилерійського обстрілу російськими окупантами станції водопостачання в області розпочато кримінальне провадження. Про це повідомляють у прес-службі Дніпропетровської обласної прокуратури. Нагадаємо, 16 березня десь о 21-й ворог обстріляв із Града насосну станцію водопостачання поблизу села Мар'їнське Криворізького району. Загиблих та постраждалих немає. Крім того, правоохоронці знайшли частини збитих ворожих ракет над Дніпром. Нагадаємо, 17 березня о півдні російські окупанти намагалися вдарити ракетами по громадським об'єктам України. Військова ППО крилаті ракети вдало перехопила та збила над Дніпром. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Обласна прокуратура вже розпочала розслідування. Прокурори документують всі військові злочини росіян. Якщо ви теж стали свідком військового злочину, фіксуйте. Подробиці на сайті warcrimes.gov.ua. У Дніпрі комунальні підприємства працюють у штатному режимі. Про це на брифінгу повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Не дивлячись на те, що майже 30% комунальників мобілізувалися до тероборони або ЗСУ, підприємства працюють без перебоїв. До роботи долучають і переселенців. У місті щоденно прибирають вулиці люди із теплом, водою та газом. Також Михайло Лисенко нагадав, що з початком комендантської години міськсвітло автоматично вимикає освітлення на вулицях, щоб дезорієнтувати ворога. І просить дніпрян робити те саме у своїх домівках та магазинах. Усім необхідним забезпечені тварини. Комунальне підприємство «Зооконтроль» працює і приймає котів та собак з гарячих регіонів України. Наразі підприємство забезпечило кормом волонтери з Німеччини. Животных, которые поступают, в частности, из Харьковской, Киевской, Херсонской и Запорожской областей, размещать без вольеров, исключительно в настилах, под навесами. И все животные у нас на сегодняшний день обеспечены кормом. Когда придет груз из города Нюрнберг, кстати, знаково, Нюрнберг, там судить будут многих, мы будем обеспечены кормом для нашего коммунального предприятия минимум на 2,5-3 месяца. Корма для собак и котиков хватит всем, не переживайте. Всех разместим, всех приютим, всех расчешим, всех накормим. Перемогу зараз виборює кожен українець. В одному із закладів Дніпра цілий загін волонтерів годує військових, тероборонців та поліціянтів. Щодня зранку на кухні духмяніють українські страви, а потім ложками торохкотять захисники. Збираються тут і охочі навчитися спиняти кров та накладати джгут. Про тиловиків, які щодня наближають перемогу України, далі Лада Донець розкаже. Грибний суп, пюре й тефтелі, тушкована капуста, а на десерт – ароматна випічка. В одному із дніпровських закладів волонтери готують гарячі страви для українських захисників. Пані Вікторія не з чуток знає, що таке війна. Жінка 2014-го тікала від російських обстрілів з Донецької Горлівки. Тоді її прихистив Дніпро. Зараз, каже, її черга допомогти. В стороні я не залишилась з першого дня к ребятам. Знакомым сюда пришла, помогаю, потому что дома сидеть невозможно вообще. Это засасывает эти новости,
это засасывает, это атмосфера. Мой гражданский долг быть тут, помогать армии, помогать нашей стране. На кухні працюють прості люди – добровольці, що вирішили зробити свій внесок у перемогу. У день готують майже 200 порцій, десь по сотні на обід і на вечерю. Гарячими стравами пригощають військових, тероборонців та правоохоронців. Не відмовляють і пересічним перехожим, годують і переселенців. Ми дали кліч в інтернеті, і до нас потягнулись люди, які просто хочуть допомогти, не можуть сидіти вдома. І вони не знають, куди себе подіти в цьому шоці. Ми хочемо, щоб вони відчували хоча б на годинку, щоб вони зайшли і відчули, що як вдома. Гарячий борщик, гаряча картошечка, ще щось смачненьке. Тобто хочемо якось максимально їм забезпечити затишок. На додачу в закладі вчать надавати першу домедичну допомогу. Тренінги медики-волонтери проводять щодня. Щоразу збираються кілька десятків слухачів. І взагалі на пульс ми з вами ніколи не орієнтуємося, тому що це, ну, пульс – це ложний показатель. Во-первых, при потері крові йде пониження давлення. При давленні 60 на 40 ми пульс ось тут вже не прощупаємо. Ось це буде 30. Інформацію про актуальні потреби закладу шукайте у Facebook, а записатися на тренінг можна за номером 093 093 13 12. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». 100% гарантія вкладів українців, дерегуляція та пільгові кредити для бізнесу на час воєнного стану. Про чергові кроки задля стимулювання економіки України розповів президент Володимир Зеленський. Уряд уже підготував рішення про розширення можливостей для підприємців на базі програми 5-7-9%. Зокрема, зараз бізнес може отримати кредит під 0% плюс один місяць після війни. Далі буде мінімальна ставка 5%, а загальний обсяг позики – до 60 мільйонів гривень. Крім того, незабаром Кабмін проголосує за масштабну дерегуляцію. Замість понад 600 дозволів і ліцензій для бізнесу, залишаться обов'язковими зо два десятки. Лише ті, які просто неможливо скасувати. Зокрема, про поводження з радіоактивними відходами. Отже, для абсолютної більшості бізнесменів в країні діятиме декларативний принцип – оголосив про початок діяльності і вільно працюєш. Ці рішення заохочуватимуть підприємців і повертатимуть нашу країну до життя. Я доручив знайти таку законодавчу можливість, щоб держава гарантувала 100% вкладів в українських банках. 100%. Не частину, як зараз, як завжди, а повністю. Увесь депозит. В будь-якому банку нашої держави, щоб люди не втратили гроші і не боялись цього за жодних обставин. Дніпропетровщина отримає безкоштовну електроенергію для лікарень, військових та рятувальних служб, а також для виробників хліба. Про це повідомили в компанії ДТЕК. Крім Дніпропетровщини, за такою схемою отримують електроенергію Київська та Донецька області. Наразі в нашому регіоні на Донеччині та столиці електрикою забезпечені 350 закладів. Їхнє середньомісячне споживання – понад 5 мільйонів кіловат. Це приблизно 50 мільйонів гривень. В свою чергу просимо ставитись з нормальним сприйняттям і по можливості сплачувати в цей нелегкий час послуги за електроенергію. На даний час оплата за спожиту електроенергію – це також внесок наших громадян на підтримку усієї енергосистеми України. Це допоможе нам подолати наші труднощі спільно, і ми таким чином можемо оперативніше відновлювати електрозабезпечення. Давайте усі разом зробимо все те, що необхідно, що залежить від кожного із нас. Ми знаємо і віримо, що одного дня ми прокинемось в мирній, сильній і єдиній Україні. Онлайн-допомога. Волонтери створили бот у Телеграм «Дитячий лікар на війні». Кажуть, через війну багато дітей залишилося без доступу до медичних послуг, тож треба було вирішити питання. У новому сервісі батьків маленьких українців безоплатно консультуватимуть педіатри, отоларингологи, ортопеди-травматологи, неврологи, дерматологи, психологи, кардіологи, гастроентерологи. А медики-волонтери закликали зареєструватися в іншому телеграм-каналі «Діти – лікар на війні», аби допомагати тим, хто цього зараз потребує.
Закрити небо над Україною. Зараз цього прагне кожен українець. У Дніпрі на Слобожанському проспекті на надземній переправі відтепер прикріплений ось такий банер. На ньому прохання «Close the sky over Ukraine». Дніпряни англійською мовою звертаються до друзів за кордоном, політиків ЄС та США з проханням піти на важливий крок, заборонити російській військовій авіації літати над Україною та скидати бомби на мирні міста. Закрите небо – це система багатошарової протиповітряної оборони НАТО, де задіяні декілька систем захисту від ворожих літаків та ракет. Однак поки що Альянс та лідери більшості західних країн відповідають відмовою на прохання українців. Все буде добре. Український музикант Святослав Вакарчук завітав до Кривого Рогу. Він зустрівся з бійцями Нацгвардії та тероборони, аби підтримати їхній бойовий дух. Співак виконав патріотичну пісню і дав зрозуміти, що перемога України вже близько. Святослав Вакарчук відвідав поранених в одному із медичних закладів міста та передав ліки, антисептичні засоби, перев'язувальні матеріали, крапельниці. Вся Україна зараз єдина. Ми переможемо в цій війні з цим більше з таким настроєм, яким я побачив тут. І в Кривому Розі теж, я думаю, все буде добре. Ворогу він не по зубам. І ще інформація наостанок. Україна створює Національне інформаційне бюро. Воно збиратиме дані про українських військовополонених, загиблих, зниклих безвісті та незаконно затриманих Росією, зокрема, із-поміж мирного населення. Це дозволить довести злочини країни-агресорки та в перспективі запустити обмін полоненими. Більше інформації читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети переглядайте на YouTube. Друзі, ми – сила. Український народ щодня демонструє нездоланну волю до перемоги. Тримаємо стрій. Все буде Україна.